Окупація українського Криму 2014 року крізь призму подій, що відбувалися на вітчизняному флоті. Про це їх попередній проект. У наступному, котрий став можливим завдяки підтримці Українського культурного центру, автори планують ознайомити глядачів з історією українського військового флоту. Робоча назва цього проєкту «Український флот. Століття традиція». Зараз дуже цікавий момент – це трансформація флоту, перехід на інші стандарти. Ми очікуємо нові кораблі. Це співпраця з іншими країнами, стандарти НАТО. Тому, мені здається, Україна повинна розвиватися в цьому напрямку. Але саме момент, звідки ми йдемо, на чому ми зараз стоїмо і куди повинні прийти, напевно, цей фільм буде таким, ну, якби екскурсом. Тому що, ну, з'являються нові кораблі, формуються екіпажі, але саме як це відбувається, через які перепони переходять люди і вся система. Одеса – це лише одне з місць, про яке йтиметься у майбутньому фільмі. Зараз ми виграли грант Українського культурного фонду на створення тизеру, тобто візуальних матеріалів, і написання сценарію майбутнього фільму. По суті, це таке вивчення ситуації, яка є на флоті зараз. Ми приїхали, знімаємо тут, в Одесі, в Бердянську, в Маріуполі, в Миколаєві. Тобто ми намагаємося зрозуміти, в якому стані флот знаходиться зараз і куди він прямує далі. Висвітлення подій, що мали місце на момент відродження українських військово-морських сил, має певні труднощі. Зокрема, щодо наявності відповідних відеоматеріалів. Архівних матеріалів дуже мало. І це кропітка робота, і ми звертаємося до всіх, хто міг би нам допомогти в цьому. Телекомпанія «Бриз», яка погодилася дружньо надати нам матеріали, які в них є. І, безперечно, це дуже велика скарбниця щодо створення цього проекту. Можливо, хтось має архів, який ще, ну, не був представлений для широкого загалу. Можете звертатися безпосередньо або на телекомпанію «Бриз», або ж безпосередньо до нас на фейсбук-сторінку «DocNote Films». Неоціненними при створенні цього проекту є спогади безпосередніх учасників подій, які мали місце протягом останніх кількох десятиліть. Ми спілкуємося з людьми, які, по суті, є носіями історії українського флоту, які з 91-го, з 92-го року приймали присягу на вільність українському народові, те, що тоді робили далеко не всі. За словами авторів документального фільму, він має бути цікавим широкому загалу. Ми хочемо, щоб звичайні люди, українці, побачили цей фільм і зрозуміли, що Україна – це морська держава, у неї є свої військово-морські сили, і вона має зрозуміти, навіщо Україні захищати своє море. І це ще одна вкрай важлива мета даного проєкту. Можливо, навіть більша, аніж історична хроніка подій українського військового флоту.